Раз суддя, то нечесний. Якщо прокурор, то хабарник. Депутат, то брехун. В Україні стільки разів суддів, правоохоронців, депутатів ловили на хабарництві, корупційних схемах та інших злочинах, що в головах українців ніби корінням вріс стереотип. Більшість людей, які мають силу влади, не можуть бути чесними та справедливими. Реформа суддівської системи має побороти корупцію в судах. Про це заявив глава держави. Неодноразово наголошували й депутати. До 30 вересня триватиме жорстока зачистка суддів. 22 вересня у Верховній Раді вже відправили у відставку або ж звільнили 386 суддів. 29 вересня на прохання президента України народні обранці зібралися позачергово. І коли ситуація з суддями, яких звільнили за порушення, цілком зрозуміла, то звільнення за власним бажанням у Раді викликало цілу дискусію. З одного боку, здавалось би, правильно, щоб звільнити понад 500 суддів. Фракція Радикальної партії вважає, що їх взагалі всіх звільнити треба. А що там є чесні люди, а я переконаний, що хоч трохи такі є, нехай йдуть на новий конкурс, обираються. Однак не всі нардепи погоджуються з тим, що судді, які подали у відставку за власним бажанням, зробили це через приховані мотиви. І кажуть, щоб не дозволити піти з посади судді, треба підтвердження того, що ці судді дійсно хабарники чи корупціонери. В якій державі ми живемо? По суду є прямі докази корупційної складової цих суддів? Вони мають право піти на пенсію за власним бажанням. Які докази є тому, що ми їх не можемо звільнити? Доказів конкретно цих суддів, можливо, й немає. Та українці чи не щодня бачать на телеекранах все нові історії про порушення закону самим вершителем Феміди. Ось один із останніх прикладів, який ще раз підтверджує, справедливості в судах важко досягти, як і довіри українців до суддів. Суддю з Кропивницька, який їхав вночі з непідсвіченими номерними знаками, зупинив наряд патрульної поліції. Правоохоронці хотіли просто попередити чоловіка про несправність автівки. Однак, коли водій вийшов з авто, копи запідозрили. Він на підпитку. Коли зупинили транспортний засіб, у водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Про що свідчило це? Характерний запах алкоголю з порожнини рота, нестійка хода та порушення мови. Суддя то погоджувався пройти алкотест, то відмовлявся, розповідають правоохоронці. Однак, коли чоловіка все ж доправили в наркодиспансер, то там з'ясувалося, алкоголю в крові затриманого понад норму. Втім, суддя одразу почав оскаржувати результати експертизи і подав на правоохоронців, що його зупинили, позов до суду. Згодом суддю Кропивницька визнали невинним. Та громадські активісти в це не вірять. Це договорняки прості, а не суд був. Всі бачили, якому він стані був, свідки підтвердили. А ви сказували рішення, ви домовились раніше з ним. І не даремно він сюди приїжджав на початку засідання. Це все було сплановано. Та мости всіх під одну гребінку теж не варто. Є так само історії, які доводять. Є судді, які пам'ятають про свій обов'язок перед державою та її громадянами. Суддя Лариса Гольник із Полтави. Саме вона вела справу проти міського мера Полтави Олександра Мамая. Його звинувачували у тому, що він надав своїй падчериці дозволи на встановлення торгівельних павільйонів без відповідних процедур. Суддя судила не на користь мера і згодом її відсторонили від справи. Але схоже, що на цьому ще не все. Нещодавно Лариса Гольник показала відео, на якому видно, як мер Полтави пропонував, так би мовити, зам'яти справу. Треба просто любим путем, я так вважаю, що треба розкрити цю справу. Ну, яких підстав? Ну, підстави, які завгодно. Підстава, перша підстава, ну, одна із підстав, може самовідвід, якщо ви так не хочете. Ні, це не закриття. Ну, тоді ж уже ж воно ж піде іншому судді, тоді ж вже буде займатися. Інша підстава, допустимо, я проходжу судове засідання, заявляю клопотання закриття справи за сплином терміну. Можливо, таких от чесних суддів не так і багато, однак навіть одиниці на сотні вже ламають стереотип, що всі судді – хабарники.
Нема нічого більш ганебного, як узагальнення. За кожним рішенням є конкретна людина і є конкретна історія. І якщо ми будемо узагальнювати, то це біда парламенту. А ще, кажуть деякі депутати, над тим, кого звільняти з посади судді, мають працювати й у Вищій раді юстиції. В органі, який не залежить ні від депутатів, ні від прокуратури України. Але й там не все так просто. У вас нема механізму відмінити рішення попередньої органу, який ви зараз очолюєте при Януковичі. Ми пам'ятаємо, що всіх неугодних суддів, як інструмент для того, щоб їх звільнити, було використано Вищу раду юстиції попереднього скликання. Тобто деякі із суддів, яких подано на звільнення, було включено в цей список ще членами Вищої ради юстиції за часів президента-втікача. До того ж, деякі члени Вищої ради юстиції нинішнього скликання також встигли викликати недовіру громадян країни. У Києві 21 вересня виграли одного з членів Вищої ради юстиції Павла Гречківського у вимаганні хабара. $500 000 запросив високопосадовець за незаконний вплив на судове рішення. У середу посередник мав передати Гречківському перший, так би мовити, внесок – $150 000. Та чоловік був затриманий силовиками на гарячому. У скоєному посередник зізнався. Я в свою чергу з проханням допомогти по цьому питанню звернувся до Гречківського Павла Миколаївича, який пообіцяв допомогти по даній справі. Гонорар, тобто оплата, яку потрібно було внести, на яку він сказав, що потрібні ці гроші для вирішення цього питання, це 500 000 $ США. Нині суд висунув Павлу Гречківському запобіжний захід у вигляді застави в майже 4 мільйони гривень. Хоча в прокуратурі вимагали його арешт або заставу в 13 мільйонів гривень. На момент слідства Гречківський самоусунувся з посади. Факт злочину ще не доведено, однак пляма на репутації і самого члена Вищої ради юстиції, і відомства загалом вже є. Експерти кажуть, судова реформа – складний і доволі тривалий процес. І очистити суди від нечесних і недобросовісних суддів необхідно. Так з'ясувати, хто з них і справді хабарник, а хто ні. Бо ж більша частина звільнених суддів пішли з посади за власним бажанням. І зараз доводиться тільки здогадуватися, чи порушували вони закон, будучи на посаді, чи ні. До того ж, і у Раді звільнення нині відбувається не за регламентом, тому вже скоро може бути оскаржено кимось із суддів. Порушено регламент Верховної Ради стосовно повідомлення за 3 дні таких суддів. 3-денний термін не дотримано. Якщо слідувати рішенням Європейського суду, це є майже безумовною підставою для скасування такого рішення. Що наразі ми бачимо дві паралелі, які мають місце. Це політична діяльність і юридична діяльність. Якщо брати юридичну діяльність стосовно навіть звільнення суддів, повинні бути факти. Є рішення суду, є дотриманий порядок, є дотриманий регламент, визначений законом. Його повинно бути дотримано, і він повинен бути насамперед головним. Але деякі політичні дії, я вважаю, що вони не відповідають вимогам діючого законодавства, тому і тягнуть за собою ось цей негатив, який має на собі наслідки.